За значний внесок у справу реабілітації та лікування українських військових, участь у соціокультурних проєктах та підтримку діячів культури і мистецтв нагороджується золотою медаллю нам України Національний військово-медичний клінічний центр, головний військовий клінічний госпіталь Київ. Медаль отримує начальник головного військового клінічного госпіталю Олег Сергійович Панісов. За виконання монументу ковальської композиції «Незламність» нагороджується срібною медаллю нам України Гуменюк Олександр Милович, директор підприємства «Артфелл», заслужений діяч мистецтв України. За активну участь у проєкті «Арт-терапія» та встановлення монументу ковальської композиції «Незламність» нагороджується відзнакою президії нам України Казмірчук Анатолій Петрович, командувач медичних сил Збройних сил України, генерал-майор медичної служби. Жупан Богдан Богданович, начальник клініки офтальмології Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь, полковник медичної служби. Колісник Олег Сергійович, начальник Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь, полковник медичної служби. Перов Геннадій Борисович, начальник відділу Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь з морально-психологічного забезпечення, полковник. Слідчук Юрій Андрійович, заступник начальника Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь з логістики, підполковник. Дозвольте ще раз подякувати нашим військовим, які допомагають, до речі, і разом зараз з Інститутом проблем сучасного мистецтва, вони ще проходять таку арт-терапію, яку ми разом з ними робимо. Я думаю, що це прекрасне починання, ми будемо продовжувати. Ми розуміємо, що проблема ця, вона не вирішиться завтра, ні, ще довго доводиться. Дякую. Пане президент, високоповажні академіки і члени-кореспонденти Національної академії мистецтв України, я від командування медичних сил Збройних сил України, від всієї військово-медичної спільноти хочу, шановні колеги, подякувати вам за ту величезну, за той величезний вклад, який ви робите з метою надання духовної допомоги нашим військовослужбовцям. Ми, лікарі, прекрасно розуміємо, що є рани, які лікуються традиційно, і ми це вміємо робити. Але, на жаль, ворог, з яким ми маємо справу, він нехтує всіма можливими законами війни. І, звичайно, на сьогоднішній день весь український народ страждає від цієї війни. І, звичайно, наші військовослужбовці, які знаходяться на передньому краї, потребують не тільки фізичного лікування, звичайно, духовного. Тому я хочу подякувати вам, адже те, що робите ви, те, що роблять ваші працівники для того, щоб пришвидшити процес одужання наших військових, це неоціненно. І я знаю, що багато ваших працівників щоденно спілкуються з нашими пораненими, спілкуються з рідними і близькими поранених. Я знаю, що це вже традиційно, що ми бачимо на території нашого національного центру, велику кількість представників нашої культурної еліти, які хто чим може намагаються внести свій вклад в пришвидшення одужання наших військових. І тому ці нові терміни арт-терапія, про які ми вже говоримо не один рік, повірте, ми як лікарі можемо сказати, що це працює. І ми, звичайно, будемо просити вас в цьому напрямку допомагати нам, адже є речі, які традиційним лікарським методами, традиційними сучасними ліками, на жаль,
подолати не можна. Але в свою чергу я гарантую, що військові медики поряд з вами завжди також готові прийти представникам творчої інтелігенції на допомогу. І переконаний, що союз лікаря і митця зречений на перемогу. Тому слава Україні, слава Національній академії СТЕС України і слава військовим. За виключний внесок у розвиток і збагачення українського мистецтва і культури нагороджується орденом мистецтв Національної академії мистецтв України першого ступеня Вантох Мирослав Михайлович, дійсний член академік НАМ України, генеральний директор, художній керівник Національного заслуженого академічного ансамблю танців України імені Павла Вірського, Герой України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України, професор. За багаторічну плідну працю в галузі теорії та історії архітектури, значний особистий внесок у встановлення теорії урбаністики нагороджується орденом мистецтв НАМ України першого ступеня Дьомін Микола Мефодійович, член-кореспондент НАМ України, лауреат Державної премії України в галузі архітектури, народний архітектор України, доктор архітектури, професор. За визначний внесок в українську виконавську культуру, багаторічну підготовку молодих виконавців, значний внесок у становлення сучасної музики та у зв'язку з 70-річчям від дня народження нагороджується орденом мистецтв НАМ України другого ступеня Пилатюк Ігор Михайлович, ректор Львівської національної музичної академії імені Миколи Михайловича Лисенка, дійсний член академії НАМ України, народний артист України, кандидат на мистецтвознавство, професор. За словник «Соціалістичний реалізм», словник культурних сценаріїв, навчальний посібник «Проторежисура», організація вистави у дорежисерському театрі та історичні нариси «Чаювання зі Станіславським», «Прогулянки з Наталкою» нагороджується великою золотою медаллю НАМ України Кликовкін Олександр Юрійович, член-кореспондент НАМ України, доктор мистецтвознавства, професор, заслужений діяч мистецтв України. За монографію «Феноменологія культури як методологія інтерпретації» та значний науковий внесок у сучасне культурознавство України нагороджується великою золотою медаллю НАМ України Юткін Ігор Миколайович, член-кореспондент НАМ України, доктор мистецтвознавства, старший науковий співробітник. За створення художнього фільму «Довбуш» 2023 рік, організацію та проведення Національної академії мистецтв України тематичної виставки «Створити фільм «Довбуш» нагороджується великими золотими медалями НАМ України Санін Олександр Олесь Геннадійович, режисер і сценарист. Михальчук Сергій Євгенович, оператор. За створення колекції творів сучасного мистецтва в Черкаському художньому музеї, багаторічну творчу та дослідницьку діяльність в галузі збереження, презентації та промоції культурної спадщини України у зв'язку з 70-річчям від дня народження нагороджується великою срібною медаллю НАМ України Бабак Микола Пантелеймонович, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний художник України. За багаторічну сумлінну працю в галузі українського мистецтва нагороджується золотою медаллю НАМ України Маков Павло Миколайович, дійсний член академік НАМ України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, художник. Я дуже вдячний від всього Харкова, я чесно дуже вдячний. За вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки про мистецтво і культуру, плідну діяльність у підготовці наукових кадрів та багаторічну волонтерську роботу нагороджується золотою медаллю НАМ України Рогодченко Олексій Олексійович, головний науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва
нам Україну, член-кореспондентам України, заслужений діяч Міністерства України, доктор Міністерства професор. За активну кураторську діяльність у галузі українського візуального мистецтва, арт-експертизи і арт-менеджменту нагороджується срібною медаллю «Нам України» Карась Євген Валерійович, колекціонер, галерист, куратор, арт-експерт. За вагомий внесок у національну культуру, розвиток музичного мистецтва, підготовку високопрофесійних музичних і наукових кадрів нагороджується відзнакою президії «Нам України» Ганкало Іван Ярослав Дмитрович, дійсний член академік «Нам України», диригент, професор Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, народний артист України. Значний внесок у розвиток українського мистецтва, багаторічну творчу діяльність та у зв'язку з 70-річчям від дня народження нагороджується відзнакою президії «Нам України» Тартаковський Анатолій Ісакович, заслужений художник України. Також сьогодні маємо нагоду вручити дипломи та посвідчення деяким членам академії. Дійсний член академік «Нам України» Пілатюк Ігор Михайлович. Диплом академіка. І диплом почесний академік «Нам України» Поживанов Михайло Олександрович.